запитали якось у слона, якою буває зима. «А що це таке?» – здивувався слон. Запитали якось у північного оленя. «Може, ти скажеш, якою буває зима?» «Зима буває дуже довгою», – відповів олень. «Вона в мене на батьківщині триває цілий рік, а коли рік закінчується, то зима починається знову». Запитали якось у червоногрудого снігура. «Як ти гадаєш, якою буває зима?» «Зима буває тяжкою», – пропищав на те снігур. «Добре, якщо не забувають насипати хлібних крихт у годівниці. А якщо забувають, то де їх знайти?» Запитали якось у рудого песика. «Напевне, ти знаєш, якою буває зима?» «Бррр, холодною», – не замислюючись прогавкав пес. «Добре, якщо будка є, в ній погрітися можна. Бррр!» Запитали якось у ведмедя. «А ти як думаєш, клишоніг, якою буває зима?» «А що про неї казати?» – пробурмотів ведмідь. «Зима ж бо коротка, триває всього одну ніч. Заснеш у барлозі взимку, прокинешся, бачиш, уже й весна». Запитали якось у хлопчика. «А скажи, ну ти, якою буває зима?» «Зима буває веселою», – вигукнув хлопчик. «Узимку всі катаються на санчатах, на лижах, на ковзанах. А ще бавляться в сніжки. Ось якою буває зима!» Тож бажаю вам, любі мої малята, веселої, сніжної та лагідної зими!